Більше 10 тисяч людей прийняли участь у хресному ході від Володимирської до Тихвінської. Це був перший в Одеській єпархії хресний хід до свята Покровського скиту села Маринівка. Відбувся він напередодні свята Тихвінської ікони Божої Матері. З благословіння митрополита Одеського та Ізмаїльського Агафангела колона стартувала о 6 ранку з храму Володимирської ікони Божої Матері, який знаходиться на селищі Котовського. Протягом усього дня, не дивлячись на спекотну погоду, віруючи стрімко йшли до своєї мети, до образу Тихвінської Божої Матері, що в Покровському скиту. Сьогодні таке стан наступає момент, коли ти вже не чуєш нижнього етажа і все твоє відчуття, всі переживання, все твоє стан тільки вище груди. Замечательне відчуття. У ході взяли участь вікарії Одеської єпархії, архієпископ Южненський Діодор та арцистський Віктор і духовенство єпархії. В селі Латовка до хресної ходи приєдналися паломники з Кривого Рогу, Нікополя, Білої Церкви, Умані, Одеської, Вінницької та інших областей України. Під час ходи вони виконували церковні піснеспіви, молилися за Україну та її боголюбивий народ. У заході взяли участь понад 10 тисяч осіб. Протягом всього шляху хресного ходу учасників супроводжували екіпажі поліції, бригади швидкої допомоги, волонтери та машини з питною водою. На привалі у Іллінці всім паломникам запропонували трапезу. Хто не може дійти, їм оказують допомогу. Нам давали стільки води, скільки ми не могли навіть випити. Мы очень хорошо были обеспечены едой. Вся дорога была нам предоставлена безопасной совершенно. Даже вот Господь нам и погоду хорошую дал. То есть, ну, я не знаю, у нас, я думаю, что я буду еще ходить в такие крестные ходы. Я впервые на крестном ходе, поэтому для меня, мне кажется, организация очень на высоком уровне, потому что все продумано. Всегда везде сопутствует нам вода. Везде сопровождение идет, пение, скорая помощь, и все есть. То есть, ну, все, что нужно, только иди и молись. Главное желание. Молодцы, спасибо большое. Очень-очень радостно участвовать в таком большом крестном ходе. Очень радостно. Надеюсь, что это будет хорошей традицией в нашей епархии. Будем продолжать участвовать. О 17:30 паломники досягли мети. Підійшли до Свято-Покровського скиту, біля святої брами якого навколішках помолилися Божій Матері. Паломників зустрічали братія скиту на чолі з архімандритом Мелетієм. Потім всі проїхали в літній храм Тихвінської ікони Божої Матері, на паперці якого хресний хід зустрів митрополіт Одеський та Ізмаїльський Агафангел. Після цього в храмі розпочалося всенічне бдіння. В цілому відстань шляху хресного ходу складає 37 кілометрів. Весь цей шлях віряни пройшли за 11,5 годин.